спецпредставник США з питань України Курт Волкер відвідає Київ протягом наступних кількох тижнів. Його візит стане підготовкою для наступних переговорів президентів України і Сполучених Штатів у Вашингтоні. Про це він заявив на слуханнях в Сенаті. Мінські домовленості Волкер назвав базою для збереження санкцій проти Росії. Адже вони містять усе те, що необхідно зробити для досягнення миру. Єдине, чого бракує – політичної волі з боку Кремля, наголосив Волкер.